На останньому засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства міста було розглянуто важливе питання – забезпечення водопостачанням під час відключень електроенергії, а саме про передачу на баланс КП «Водгео» генераторів. А саме багатоповерхівки лісі, десь генератори на підкачки маленькі. Так, 8 штук. Там була дуже сильна критична ситуація з відсутністю. Це рішення дозволить забезпечити безперебійне постачання води незалежно від наявності електроенергії. Генератори будуть використовуватися для підтримки роботи насосів та інших необхідних систем, що забезпечують водопостачання у Смілі, а особливо багатоповерхівок у мікрорайонах Мажбут та Центр.